Хоче повернутися у професію і опублікувати книгу про рідне село. Про свої плани нам розповів журналіст Микола Семена. Сьогодні окупаційний суд Сімферополя зняв з нього фейкову російську судимість і заборону писати. Однак із окупованого Криму Микола Семена поки не виїжджатиме. Його прізвище все ще у списку тих, кого Росія вважає терористами. Журналіст пригадує, хоч його ув'язнення було умовним, він постійно перебував під пильним контролем окупаційних силовиків. Вони двічі на місяць навідувалися до нього додому, перевіряли записи і щоразу питали про нього у сусідів. Кримського журналіста Миколу Семену, нагадаю, окупанти звинуватили у публічних закликах до порушення територіальної цілісності Росії. І 22 вересня 2017 року окупаційний суд Сімферополя засудив журналіста до 2,5 років умовно із випробувальним терміном на 3 роки і забороною займатися публічною діяльністю. До мене приходили додому перевіряючі комісії щокварталу, які перевіряли, як я живу, чим я займаюся, і які розмовляли з сусідами, питали в них, чи я не алкоголік, чи я не вживаю наркотики, чи я не вожуся із антисоціальними елементами, і таке інше, наскільки я благонадійний. Я планую якимось чином повернутися в інформаційну сферу. У мене є багато задумок, багато напрацювань, і таке інше. Я думаю, що мені вдасться не то, щоб повернутися в журналістику, а продовжити працювати за своєю професією.